Доброго мирного дня вам. Що там спеціально? На стежці скарбів. Знову квест. Знову якісь крокодили, черепашки. Знайома вже картина. Знайоме розфарбування спеціальної. Мабуть, потрібно буде наміняти трохи приманок, бо взагалі абсолютно голий на новій локації. Ледь втрапив в рейтинг 1000. Всю подію був поза рейтинга 1000 минуло. Рідкісно в мене взагалі була другий, потім третій рівень, на останніх хвилинах отримав 4-й, 5-й рівень. Дуже сильно пощастило. Поки що не освоївся 250 плюс рівень, що до чого тут. З тим же рейтингом, або там завжди так багато суперників в один рейтинг вміщають, так як високих гравців з великими левелами мало, не знаю. Або то так збіг обставин, що ледь втрапив в рейтинг. Далі гра покаже. Але на даний момент дуже гра не дуже. Добавили якась у нас, що воно таке? Множник ультрариболовлі. Такі оці ніякі там нагороди. Безкоштовного нам нічого не дають. Парковий значок, парковий. Про що вони там базікають? Майже нічого корисного. А що корисне, так те великий турнір. Вудок нам не дають, так розумію. Якась, як завжди. Хто зна скільки подій, тут у нас спеціально буде. А як у нас ми також будемо? Так, ще використати. Будьте уважні, у нас ця приманка також зменшується, коли вилов відбувається. Що за тема? Картограф якийсь. Навіть дають нам кубок якийсь там. Якийсь кубок дають. Якась гедота. Квест. Купець. Що за купець? Нова якась. 240Х. Спеціальна. У нас була така, вже не було. Скільки цей? 2 доби продовжується. Не густо. Гадаю, ця подія буде абсолютно донатна. Як завжди, скоріше за все, хороші нагороди. Останні. Така підкладинка. А що там ще?
Один лохотрон. А як нам грати, якщо приманок нам взагалі не дають? Ні приманок. Спіймайте рибу. Рідкісно. Не знаю, як вам, а мені роги ще якісь дають. Зуби, роги, нігті, волосся. А мені цей ціпок не подобається. З цими ціпками якось абсолютно. Поїхали. Не скинув трофеї. Нічого хорошого не випало. Тримаю завжди до максимального трофеї якісь рекорди робити. І постійно на нову подію потім сиджу з цими високими трофеями. Плуто якийсь. Не відразу побачив твоє повідомлення, Сергій. В чаті гри звернули увагу на твоє повідомлення, я тільки сьогодні побачив. Або чат не всі повідомлення показує, незрозуміло. Якась маячня повна. Стосовно нової локації і стосовно загадкових. Хотів записати відео, скинути в Viber, але часу не було. Запишу відео. Я не дуже на цьому розуміюся, а інші тим паче, тому, гадаю, буде корисно. На цю нову локацію вже особливо воно нічого не дасть, а на майбутнє будете це тримати на увазі. За те, що не знімати новинку, то це я знав і вам казав за це давно. Якщо умовно сьогодні є якась нова, то з неї новинку не знімати, поки подія не закінчиться. Є велика ймовірність, поки на приманки новинка, то на ту новинку будуть падати приманки. За це давно знав і давно вам за це казав. Але потім також не забувати знімати. Вітаю. Рейтинг 10. Це подія, так розумію. Подія. Човник у мене качається не дуже так швидко якось. Хоча в цілому, так як перші дні нової локації. А що то воно в роті тримає? Тримає щось в роті. Картограф. То компас. Де ті поєдинки? Рідкісна була вже. Не хотів дуже активно грати, трофеї великі, але
Якщо суперник дозволяє, то можна зіграти. Наскільки пам'ятаю, нам в неділю завжди ставляли дуже важку спеціально. Якщо в четвер в клановій ми якось можемо щось десь викрутити, то звичайно вже особливо щось зіграти в звичайний день тижня. Це за приманки нам дають. Отримайте приманку. Так, за приманку. Які у нас там завдання стоїть? 5-зіркова. А це що таке? Пастка для риби. Там, де завдання ніякі. Там і нагороди ніякі. Пастка для риби. Потрібно відкривати все підряд, так розумію. А де їх збирати, якщо по одній штуці дають? Не зрозуміло. На, за вилов. За вилов будуть давати також. Нам ця спеціально буде падати просто з пакетів, або не буде падати? Вудки, так розумію, нам Uncle Ben's дають. Який ти прокачаний. У мене до сих пір рідкісної вудки немає. Потрібно подивитися, можливо там вже щось можна зліпити. Без рідкісної вудки не дуже так. Та й взагалі без вудок не дуже так. Та й без нічого не дуже так. Напишіть, а у вас мільйони з'явилися перед поєдинком і взагалі, там де їх не було? Бо в мене так і не змінюється. Так мільйони й видно. І турнір нас заставляють проходити. А в турнірі в нас буде спеціальна
Не завжди нам ставлять спеціально в турнірі, як і в битвах, але ймовірність велика, що там буде. На що то за виклик такі по 5 годин? Хоча б в цей виклик втрапити. О, в когось вже там є вудки. Може нам вудки десь дають? Но я не бачу. Ціпок. На вудку бачу. На прожиточному мінімуму в Україні вудка стоїть. І тут вудки в колесі навіть немає. А що це так? Або я спеціально ніколи не граю і не знаю, можливо тут вудки взагалі не ставляють. Дивне якесь. Дивно. Великий турнір якийсь. Малий. Різного роду листя нам дають. Епічно і звичайно потрібно ще. Ну ось вже і попадається приманка. Ловити її. Скоріше за все потрібно ловити хоча б щось. Нехай додається в подію. 31, а в мене скільки буде? Взагалі не знаю, що собою уявляє на даний момент ця 35. На старті показує 35. Картограф. 6 зірок. З вудкою було б веселіше. Спеціально. Серії не бачу. Серії є в нас спеціально. Майже як пісня в Scorpions називається. Це ти так ловиш спеціально такими охапками. Оце ти мажорка. Тут по одній приманці ледь дозволяєш собі це зробити. А там гравці цілими охапками ловлять спеціально. Крокодил якийсь. А, це за кожен вилов нам будуть давати цього крокодила. Знову ж таки вітаю гравців. Так, це знову та гедота, яка зникає. Це відчуваю, у нас буде тут по 5 гравців. Була колись так спеціально кожного дня. Або не кожного дня, а раз в день. І там 5 всього суперників було.
На що у нас взагалі? З кланової. Кланова, як завжди, не показується. Якісь дивні нагороди. Абсолютно дивні нагороди в кланові. Хоча б вудку б дали б. Уявляю цей жах. Потрібно 90к плюс в подію закрити. Поєдинки, скоріше за все, грати не буду. Їх, мабуть, нереально закрити. Або хоча б зайти, подивись. За перші місця нам дають спеціально 3 рази. Ще виклики якось міг закривати минулі. Вчора, позавчора. Коли перетнув 250 рівень. А от битви це взагалі нереальні справи. Битви я не можу взагалі закрити. У мене був 2-й рівень епічної всю подію. Коли вона в битвах випадала і взагалі не можна було щось зробити. Сидів отак над цими битвами і чекав, коли хтось трапиться з якимись не дуже великими рекордами. І тоді вже якось десь щось. Але коли зустрічаються проти тебе сила 70-80 мільйонів. Рівні там 400 плюс. 50 в мене такого і немає. 48к залетіли в мене на 2-му рівні. Все не міг закрити завдання в квесті, там де 45к плюс епічна стояла. Ніяк не міг отримати той пакет там, де були епічні і міфічні. Випадково на 2-й рівень епічної залетіло в мене 48к. Гадаю, це якась нереальна фантастика. На 2-му рівні це нереально. Ще хоча б щось добавилось. Не густо насипають зовсім нам цієї приманки. Не густо. «15 приманок нам вже дало. На то, що за борщ. Наживка хробак. Я ж дивлюся, щось воно таке неповноцінне якесь. 2 з 15. Не хочеться на це витрачати нічого. Дивлюся по кількості приманок, нам і завдання навіть не вистачить виконувати. А де брати приманок? Приманок немає. Ніяк човник не відкривається у мене. На що там подорож? Гадаю, поки що не потрібно відкривати. Хоча можна, там нічого немає, ні пакетів, нічого немає, можна відкривати.
Що там ще? Звичайно залишилося звичайно. Перші місця буде нереально закрити. Ще до 250 рівня в битвах можна було якось, але кажу, коли зараз сила 70-80, абсолютно всі зустрічаються суперники з гри. Абсолютно всі. Як в битвах, так і у викликах. І в події так само. Ледь в рейтинг. Зараз потрібно, мабуть, прикупити цих приманок, обміняти, бо гри взагалі не буде. Хоча б епічно. А у великому це, скоріше за все, в нас буде епічно стояти. Міфічна, точніше, не епічна, міфічна. Де вона? Ось вона. Скільки там дають? 12 штук. 12 штук. На цього дають 4 штуки. Іншого виходу немає. Ніяк отримати не можу. По-іншому. Четвертий рівень. Четвертий рівень. Міфічна ще якось. Четвертий рівень, а епічна то зовсім погано. Нехай, мабуть, буде так. Хоча б так. І цієї обміняти. Хоча б так. Заробити перлини, щоб злити на приманки. Це геніально. Геніально. Чув за золоті монети, як їх дуже-дуже сильно не вистачає на високих, на прокачку приманок. І зараз сам в такому становищі знаходжусь. Відчув це. Не грав в гру років 5 плюс, накопичував ці золоті монети. І за якусь годину умовно їх і спустив всі. Це золото. Наскільки вимагають приманки. Плюс абсолютно не розумівся на цих прокачках. 51. Маловато. 54. Цю епічну з 4-го рівня прокачував за чорні перлини. За чорні до 5-го, до 6-го, до 7-го. І все одно не вистачило там 9 мені приманок в п'ятницю. Коли нова локація була. Не вистачило мені в квесті, щоб забрати останні нагороди, оті самі головні. 9 епічної мені не вистачило, 5 міфічної не вистачило і 9 рівень рідкісної не вистачило мені.
Було 3 великих пакета везіння в мене. І абсолютно з них нічого не нападало. Абсолютно. Це або збіг обставин, знову ж таки, або показник, наскільки гра накручена була. Це, мабуть, мені з цим нема ніякої доцільності тягатися. Він зараз тут покаже такі результати. «55» зараз вистрілить, 54, 57 вистрілить. От попадає такий суперник, нема ніякої доцільності з ними тягатися. Звісно, немає ніякої доцільності. У нього жирна риба, перша загадковий тиждень, 439 рівень. 106к, це там рейтинг 10, мабуть, по загадковій. Це мені виклик прийшов, а я його провтикав. Провтикав виклик. Австралійський синій рак. Картограф, 50 штук потрібно спіймати. Це мене звідси вип'ють зараз.